Слава Ісусу Христу! В ефірі «Живого телебачення» програма «Відкрита церква». І для вас, наші дорогі глядачі, сьогодні у студії працюють Віра Вальчук та отець Тарас Жеплінський. Друзі, ось минає вже третій тиждень Великого посту, і нам цікаво, як ви мандруєте дорогою до Воскресіння Христового. У наших соцмережах, зокрема в коментарях під цим ефіром, ви можете ділитися своїми цікавими історіями, можливо, ідеями чи запитаннями, якщо вони у вас є. Ми обов'язково прочитаємо і залишимо вам фідбек. Бо особисто для мене час Великого посту – це чудова нагода впровадити у своє життя певні більше певних молитовних практик. Отче, а що ви скажете, що для вас є Великий піст? Для мене Великий піст – це також нагода додати у своє життя побільше плюсів. В Блаженнійший Святослав напередодні, в Сиропусну неділю, говорив, що так важливо не дивитися на Великий піст, як на період із знаком мінус. Коли ми в чомусь собі відмовляємо, щось забираємо, в чомусь себе обмежуємо. Бо насправді багато практик, які нас обмежують. Ми менше розважаємося, менше намагаємося грішити, більше молимося, так? Менше їжі споживаємо, менше видів їжі і так далі. Тому може на загал скластися враження, що ми щось втрачаємо. Але для мене особисто це нагода збагатитися. Це нагода позначити цих 40 днів мого життя знаком плюс. І так як для вас нагода молитися, для мене теж. Але для мене нагода це ж звершувати богослужіння як священник, особливі, які тільки в цей період року ми служимо. Тому це про таку особливу молитву. А так само про нагоду розвинути мої відносини з Богом, з моїми ближніми і навіть самим собою, переглянути своє життя, подивитися на ставлення навіть до самого себе, до своїх звичок, які ти маєш. Тому це нагода збагатитися Богом, покращити відносини з ближніми. І, до речі, Великий піст – це також про гігієну. Про гігієну, знову ж таки, у відносинах із Богом, з ближніми, з самим собою, але також про гігієну інформаційну, про яку далі у програмі поговоримо. А перш ніж розпочати говорити на цю тему, давайте подивимося дайджест новин і пригадаємо, чим жила Українська греко-католицька церква впродовж тижня, що минув. Відбувся форум молодіжного душпастерства Тернопільсько-Зборівської архієпархії. Події організували в музейно-меморіальному комплексі «Рідна хата» патріарха Йосифа Сліпого в селі Заздрість. Розпочалась єпархіальна зустріч з архієрейською божественною літургією, яку очолив владика Володимир Фірман, єпископ-помічник Тернопільсько-Зборівської архієпархії. Учасники мали змогу послухати доповіді про ідентичність греко-католика, також обговорювали актуальні виклики на сьогодні. У світлий праздник Воскресіння Христового за григоріанським календарем кардинал Андреш Арбореліос укотре відвідав громаду Української греко-католицької церкви в Стокгольмі. Єпископ розділив воскресну радість зі спільнотою українців, які так чисельно зібрались на молитву в найбільший собор Стокгольма. Діти катехетичної школи УГКЦ щиро подякували кардиналові за його присутність та попросили й надалі молитися за справедливий мир в Україні. Вони подарували єпископові власноруч сплетену вервицю та листівку з великоднім побажанням. Представники церков зустрілися з керівником Офісу президента Андрієм Єрмаком. Вони обговорили, як донести світові правду про повномасштабну агресію Росії та необхідність подальшої підтримки України. На зустрічі від Української греко-католицької церкви був присутній отець Олекса Петрів, керівник департаменту зовнішніх зв'язків. Водночас Всеукраїнська рада церков засудила документи Всемирного Руського Народного Собора, які виправдовують війну. Про це йдеться в заяві ВРЦРО. Владика Аркадій Трохановський заклав наріжний камінь під будову церкви Святого Димитрія у Оленбургу, що в Польщі. У першу неділю Великого посту єпарх Ольштинсько-Гданський. Владика Аркадій Трохановський очолив божественну літургію в греко-католицькій парафіяльній спільноті. У своєму слові до вірних владика Аркадій закликав всіх присутніх до великої справи, якою є будівництво церкви. Тим часом владика Гліб Лончина вперше відвідав українців в Люксембурзі. З нагоди свята Благовіщення Пресвятої Богородиці апостольський адміністратор єпархії Святого Володимира Великого із осідком у місті Парижі очолив божественну літургію в церкві Святої Терези з Лізьє.
У Харкові відзначили 10 років створення Харківського екзархату. В Катедральному соборі Святого Миколая Чудотворця з нагоди ювілею було відслужено подячну святу літургію, яку очолив екзарх Харківський владика Василь Тучапець у співслужінні із священниками екзархату. У 2014 році розпочалася війна. З'явилися нові виклики та випробування. 2 квітня було створено Харківський екзархат, до якого увійшли три області – Харківська, Полтавська та Сумська. Опісля богослужіння присутні мали можливість помолитися біля мощей святого Івана Павла ІІ, адже 2 квітня – день приходу до вічності святого Папи Римського. Такими були останні події у житті нашої церкви, а ми продовжуємо. І погодьтеся, глядачі, що сьогодні без новин нам дуже складно уявити наше життя. Вони оточують нас всюди, і, на жаль, не завжди вони є добрі, а в основному навіть останнім часом і негативні, і викликають у нас зовсім негативні емоції. Піст – це добра нагода і добрий час для того, щоб призупинитися і подумати, яку інформацію ми споживаємо, що ми дивимося, що ми слухаємо і що ми читаємо щодня, щохвилини. І основне, чи не загубили у цьому потоці інформації спілкування з Богом, з ближніми і самим собою. Дуже часто ми губимося в інфопросторі, нами легко маніпулювати, наші емоції стають некерованими, і це може спонукати нас навіть і до гріха. Власне, ми поговорили із Оксаною Мороз. Вона є спеціалісткою із питань комунікацій та інформаційної гігієни. Давайте уважно подивимося і послухаємо, що цікавого і корисного вона нам розповість. Слава Ісусу Христу! В ефірі «Живе інтерв'ю». Сьогодні його ведуча я, Марта Синовіцька. І в гостях у нас пані Оксана Мороз, засновниця ініціативи «Як не стати овочем», а також авторка і ведуча програм з інформаційної гігієни. Поговоримо про Фейсбук. Угу. Як працює Фейсбук? Чи взагалі, чи безпечно там? Угу. Як там вижити? Як не стати цим співучасником поширення фейків, які там поширюються просто миттєво? Ці всі пости, репости, збори, інформації про якихось зниклих безвісти. Як вижити в Фейсбуці? Ви знаєте, напевно, можна навіть узагальнити, як взагалі вижити в соціальних мережах, тому що, зрештою, Фейсбук, він став такою мережею, яка одна з перших акумулювала в собі всі сірі і темні технології викривлення громадської думки, тому що він перший став популярним в Україні, і відповідно всі маніпулятори туди пройшли і поширили там всі свої технології. Але зрештою зараз ми бачимо, що по тих же локалах розвивається і YouTube, і TikTok, і інші соціальні мережі. Просто тут там відеоконтент, там більш текстовий контент. Правила насправді всі ті ж самі. Як тільки вас емоційно торкає якась певна інформація, то не потрібно бігти і там поширювати її, чи поширювати взагалі там без якогось коментаря, просто з надією, що хтось вам прийде в коментарі розкаже, такі, на жаль, мотивації є. Тому, як тільки ви бачите, що там кепслоком хтось просить емоційно про щось, неважливо, це буде допомога, порада, поширення якоїсь інформації, це індикатор того, що вами можуть маніпулювати. За цією емоцією інколи дуже важко зупинитися і, власне, зрозуміти, що робити. Наприклад, якщо це може поширюватися якась інформація, яка стосується там, от всі місні штурми всіх наших хлопців кидають там і так далі. Всіх це кого? Ну, тобто, можна пройти і запитати автора, а уточніть, будь ласка, якої бригади це стосується, який командир це робить? Можливо, дійсно, такі ситуації є. Все може бути, тому що армія – це зріз суспільства. Є дуже різні солдати, є дуже різні командири. І якщо така ситуація дійсно має місце, то ми маємо не кидатися поширювати цю інформацію, а намагатися максимально її швидко вирішити. Щоб намагатися її швидко вирішити, ми маємо зрозуміти бригаду, ми маємо зрозуміти напрям, командира і так далі, щоб знайти когось знайомого, чи в генштабі, чи де інде, для того, щоб намагатися якось сприяти вирішенню цієї ситуації. Поширення просто, особливо там з ручками, допоможіть і так далі, це точно не про вирішення проблеми, це про поширення цієї проблеми. Тому що Росія, вона хоче всіма нашими слабинками скористатися, і, власне, на тому, щоб формувати негативний, наприклад, в даному випадку, імідж Збройних сил України, на це працювати. Тому, коли в нас ця емоція вмикається, ми намагаємося деталізувати, ну, якщо ми не можемо зупинитися і просто піти попити водички
ось і з'ясувати, як насправді, що насправді відбувається в інших джерелах, то бодай цього автора запитати, а уточніть, будь ласка. Другий дуже важливий момент. Люди дуже часто, коли, наприклад, бачать збори, вони вважають, що вони можуть просто там поширити інформацію, написати там дякую чи поставити плюсик і не донатити. Як сказала Тетяна Трощинська колись дуже влучно, замість ось цих ручок краще 5 гривень на Збройні Сили. Замість репосту краще 5 гривень на Збройні Сили. Тому що 5 гривень – це така сума, яка там фактично кожен може собі дозволити. І від цього буде набагато більше користі, чим просто там поширення, поставити собі галочку, що ви там поширили, щось вирішилося і так далі. На жаль, це не вирішує ні там проблему, ні збір, ні що. Тому тут, напевно, такий ще момент більш до проактивної діяльності. Ну і, звісно, це емоційні реакції, тобто в соціальних мережах, в будь-яких соціальних мережах йде загострення емоцій, максимізація емоцій, як позитивної, так і негативної. І коли вам хочеться на когось вилити бруд, то потрібно переконатися, що ця людина дійсно цього варта. Як там от буквально недавно у мене була дискусія в соціальних мережах, що там людина, яка зробила помилку, її там відразу приклеїли ворог України. От, і дискусія в руслі, а чи дійсно ось така помилка, вона там прирівнює до ворога України, ще й в такий час, коли це звучить особливо гучно, от, це велике питання. І тому, коли ми це говоримо, ми маємо відповідати за свої слова. Може, це дійсно так, тоді ми маємо мати докази. А може, це просто наша емоція, яку ми висловлюємо, і ця емоція, вона достатньо різко сприймається людиною, до якої вона звучить. Тому це про відповідальність великий момент в соціальних мережах. І також про збереження нашого емоційного, звісно, нашого ментального здоров'я. Так. Те, що ви говорите, це і нам також допоможе якось тримати себе, не поїхати глуздом в умовах такого стресу і інформаційного. Абсолютно. Теж. Що стосується цієї загрози нового широкомасштабного наступу, який там планується, не планується. От знову ж така сама ситуація, як і 2 роки тому, коли ви були на інтерв'ю в нашій студії. Як зберегти, як втриматись від паніки? Ну, ви знаєте, мене ось ця паніка вже там на 3-му році повномасштабної війни, на 11-му році війни взагалі трошки дивує, тому що що ми хочемо. Але вона є. Так, вона є. Це абсолютно органічна людська природа. Але якщо ми на хвилинку замислимося про природу цієї паніки, ми будемо здивовані, тому що тобто, що нас лякає? Те, що ворог може зробити будь-що, ну ми бачили, на жаль, і будемо ще бачити. На жаль, дуже багато прецедентів, коли ворог, от сьогодні Харківщину, Харків прилетіли один раз, прилетіли другий раз шахеди, і рятувальники, на жаль, загинули. От, що нас ще може, чим нас ще може здивувати ворог? Ми вже, здається, і ядерку пережили, тому що ми нас вже стільки разів накручували до максимуму, що в нас оце вже пережиття ядерного удару психологічно відбулося. Тому, якщо ми будемо там аналізувати наші панічні настрої, то що? Ну, тобто, якщо хтось дійсно переживає, наприклад, за дітей, чи ще там за там рідних, які можуть бути хворі, яких дійсно потрібно буде евакуйовувати в разі якогось загострення, прийміть це рішення на випередження. Тобто це про нашу відповідальність, про планування наших дій у разі, якщо ситуація погіршиться. На жаль, вона може погіршитися в будь-який момент. Ми не застраховані, от ми зараз з вами сидимо, зараз працює, не дай Бог, сирена, і ракети долітають, як ми вже знаємо, за кілька секунд, за кілька хвилин і так далі. Це дуже така, ну, вже наша реальність. От, тому це про, мені інколи здається, що люди схильні ось цю свою непідготовленість заміняти панічними настроями, що от хтось там попереджає, от він там щось робить і так далі. Тобто тут мені здається, що кожен має чітко спланувати свою дійсність. Якщо буде так, якщо буде так, якщо буде так. Взяти на себе відповідальність, взяти відповідальність за підготовку себе, той ж ті ж курси Такмеду, наприклад. От, власне, взяти відповідальність за підготовку рідних, якщо вони від вас залежать. От, це перший момент. Другий момент – це взяти відповідальність за те, який ми контент споживаємо. Тому що одна справа, коли там президент дає серію інтерв'ю для американських каналів чи медіа, от, і він там абсолютно говорить про те, що Україні потрібна допомога. Ми розуміємо, що це вектор, який йде на західну аудиторію. Uh-huh. Що він нового для нас говорить? Що нам потрібна допомога, що якщо Росія піде в наступ, то нам буде важко? Ну, тут ж нового для нас нічого немає. Це другий важливий момент. Тобто, кому транслюється ця інформація? Звісно, що там не можна поставити якусь стіну з
колючим дротом, щоб ця інформація її не переходила. Вона в нашому інформаційному просторі всюди. Третій дуже важливий момент – це, власне, хто цю інформацію транслює. Тому що одна справа, якщо це говорить президент, інша справа, якщо це розклад Таро якогось чергового магічного спеціаліста в Тіктоці чи десь ще. І, на жаль, дуже часто вони роблять ось ці прогнози в лапках, які говорять, що ось туди буде летіти і так далі. От. Ще один важливий момент, якщо це говорять військові, вони говорять про що? Про те, що там це, наприклад, я не знаю, там можливий наступ ворога, вони мають до нього готуватися. Те, що будується фортифікація, це не про паніку, а це про те, що нарешті їх почали системно будувати, і цьому потрібно радіти. І коли ви бачите, що військові будують фортифікації, це не про те, що там вже завтра буде наступ, це про те, що нарешті почали будувати те, що мали будувати раніше. Ще один дуже важливий момент, коли ми бачимо, що там хтось з наших рідних чи знайомих, які десь працюють в якихось органах чи чиновниками і так далі, і вони до нас приходять і кажуть, от нам сказали там готувати план евакуації, все, то точно буде евакуація. Якщо їм сказали готувати план евакуації, це прекрасно, в нас цей план буде. Ми ж можемо озирнутися і подивитися, чи є якісь об'єктивні причини. Ми ж, напевно, добре всі пам'ятаємо, якщо не пам'ятаємо, то можна згадати, що було в 22-му році. Окрім попереджень, були конкретні факти. Армада стояла біля кордону, армада була чітко порахована, а цій армаді підвозили кров, тобто були якісь маркери того, що от-от це вже має статися. І тоді ось це накопичення факторів, вона підкріплювала слова і Байдена, який давав брифінги чи не щодня, і іноземних медіа, і так далі. Тобто це не були просто слова, просто анонімні джерела і так далі. Коли зараз це звучить, воно, на щастя, поки що не підкріплюється якимись фактами. Чи може Путін провести мобілізацію? Звісно, може. Чи може він не 100 тисяч зібрати, а 400? Може. Але це буде якийсь період часу. Ми цей період часу будемо бачити, ми за цей період часу зможемо відкоригувати наші дії і так далі. Тобто, це, мені видається, що всі ми маємо не просто почати жити в реальності, а в раціональній діяльності. В реальності, коли ми беремо відповідальність на себе, коли ми плануємо свої дії, коли ми саме відповідальні за те, що ми поширюємо і те, що ми говоримо. Тому що про всяк випадок, когось попередити, нехай про всяк випадок знає, що може прилетіти 200-250 ракет, це, вибачте, відповідальність ваша. Ви звідки взяли про цих 200-250 ракет? От, якщо там з реклами анонімних телеграм-каналів, які на цьому собі підписників, власне, накопичують, то це відповідальність за ваше вміння фільтрувати інформацію. То ви так її відфільтрували, що не змогли відрізнити одне від іншого. Ось так, ось такий довгий спіч на цю тему. Тобто відповідальність і конкретне запитання, що, власне, я можу зробити? Що ви можете зробити, щоб мінімізувати? Абсолютно. Так. Ми вже готуємо для вас повний варіант інтерв'ю, щоб все було чітко, лаконічно і по темі. Тож, обов'язково слідкуйте за нашими соцмережами і не пропустіть. Сама чекаю на вихід цього інтерв'ю. Щоб не пропустити наших оновлень у соцмережах та на YouTube-каналі «Живого телебачення», підписуйтесь на наші сторінки, коментуйте наші відео, маленькі і великі. Нам цікаво почути вашу думку, і ми з радістю відповімо вам на ваші запитання, які ви поставите у коментарях. Друзі, а ви вже мали нагоду побувати на великопосних реколекціях? Я так. Минулого тижня повернувся з реколекцій для священиків Київської архієпархії, які цього року проходили у Вишгороді. Реколекції – це чудова нагода, коли ми в наших буднях дуже часто розпорошуємося через різні обов'язки, які маємо, різні виклики, які зустрічаємо в нашому житті. І буває, десь губимо зв'язок з Богом, губимо зв'язок навіть з нашими ближніми, перестаємо цінувати те, що маємо в нашому житті, розпорошуємося. Розпорошуємо нашу також молитовну увагу. І реколекції – це така хороша нагода призупинитися, переглянути свій стан, де ми є, в якому стані ми зараз перебуваємо, і зосередитися. Зосередитися на молитві для того, щоб відновити свій зв'язок із Богом, подивитися на себе самих Божими очима і, так оновившись, рухатися далі. Тому ми говоримо про Великий Піст як хорошу 40-денну нагоду. Але реколекції в час Великого Посту
є дуже сильним моментом нашого духовного перезавантаження, оновлення. Тому я вже таку нагоду мав, а ви, якщо ще її не мали, то обов'язково подбайте. До Пасхи ми маємо майже 4 тижні, тож маєте ще час, підготуйте собі нагоду, щоб взяти участь у великопосних реколекціях. Сьогодні на парафіях Української греко-католицької церкви чимало пропозицій. Ваша справа – відгукнутися хоча б на одну із них. Також додамо, що період духовного скріплення і перезавантаження мають також і медичні капелани Української греко-католицької церкви. Вони перебували у реколекційному центрі у Зарваниці, тому давайте подивимося, власне, як відбуваються такі дні духовної віднови, і, можливо, навіть подумаємо, що ми теж можемо віднайти час для кращого пізнання Господа, а врешті і самих себе, особливо у такий нелегкий час. Сьогодні ми зібралися тут у Зарваниці, в цьому чудотворному місті, у стіп чудотворної ікони Зарваницької, з нашими медичними капеланами на духовні реколекції. Звичайно, що медичні капелани впродовж року проходять різні вишколи, навчальні вишколи, але дуже важливо для нас, як для духовних осіб, як для священників, як для капеланів, які багато працюють, багато віддають своєї енергії, сили, зусиль, вигоряють біля страждань людей, з якими зустрічаються щодня. І тому дуже важливі є отакі духовні віднови. Сьогодні реколекції наші мають назву «Бог близький до тих, у кого розбите серце». Реколекції – це духовна віднова. Ми є завжди в такому вирі різних подій, і з тих подій маємо дуже різні враження. І потім ті враження формують нашу поведінку. І треба деколи справді призупинитися, треба вийти з того виру. І відчуття таке є, що тебе Господь, як того Петра із пучини морської, витягує для того, щоб ти міг справді цю колекцію на реколекціях вражень так, переглянути, що не потрібно відкинути, а що потрібно поставити на своє місце. Це те, що називається розкласти все по поличках. І повертаєшся знову назад в той вир, де тебе потребують, де тебе очікують, вже наповненим, з якимись, якимись іншими враженнями, які дають тобі силу діяти, силу рухатися по житті. На цих реколекціях є присутні 74 медичні капелани, які представляють всю нашу Україну, всю нашу церкву. Я служу капеланом у прифронтовому місці, лікарні, де є люди зболені не тільки хворобами, але так само постійними обстрілами. Люди, які лікуються і які лікують незламні духом. Чим я, яким капеланом, можу послужити? Я, як є в Херсоні, кожен день я є в лікарні, відвідую хворих, але так само допомагаємо їм медичними засобами, продуктами харчування. На сьогоднішніх реколекціях так само була така приємна подія, що ми приготували, замовили, пошили для наших медичних капеланів ось такі прекрасні епітрахилії з нашим логотипом комісія Української греко-католицької церкви, медичний капелан. В будь-яких обставинах медичний капелан може скористати цим епітрахилем, служачи хворим і також проводячи відповідні моління у закладах охорони здоров'я.
Для мене особисто бути присутнім на цих реколекціях є надзвичайно важливо, оскільки, перебуваючи у Херсоні, слухаючи різні історії життя і ці обстріли, де люди переживають як від болі тілесної, так і болі душевної, слухаючи ці історії, щось радиш, але деколи і самому треба, тому що я так само людина перезавантажиться, послухати науки інших священників, щоб зрости самому духовному, для того, щоб потім тими дарами, які я тут отримую, могти ділитися з тими пацієнтами, людьми, які є у місті Херсоні, в лікарні, за якою я є закріплений. Друзі, ви вже, напевно, чули, а може і бачили цю книгу, цей примірник нового служебника Української греко-католицької церкви, який виданий синодом єпископів буквально минулого року. Ось він вже надрукований, з 25 березня тексти цього служебника вже введені в дію, вже їх використовують священники нашої церкви у всіх парафіях під час божественних літургій. Я хотів би ключові зміни пригадати. Давайте зазирнемо всередину і почнемо з початку божественної літургії. Тут є благословенне царство Отця і Сина і Святого Духа, нині і повсякчас, і на віки віків. Це була довга дискусія, можливо, кілька десятиліть навіть тривала, віки вічні чи віки віків. У новому служебнику і всіх інших видах молитов ми вже не молимося на віки вічні, вживаємо на віки віків. Одна з важливих змін є у символі віри. Це зміни, які стосуються граматичного, стилістичного аспекту і не порушують богословського значення тих чи інших термінів. Вони для того є, щоб правильніше передати зміст грецьких термінів, якою була написана літургія в оригіналі. Наприклад, в символі віри ми читаємо в новій редакції так. І в єдиного Господа Ісуса Христа, Сина Божого, єдинородного, від Отця родженого перед усіма віками. Світло від світла, Бога істинного, від Бога істинного, родженого, несотвореного, єдиносушного з Отцем, що через нього все постало. А було раніше, що через нього все сталося. Тепер молимося, що через нього все постало. І в наступному реченні він задля нас, людей і нашого ради спасіння зійшов з небес і воплотився з Духа Святого і Марії Діви, і став людиною. Було в попередньому варіанті «став чоловіком». Чоловіком в українській мові сучасній це є про лише одну стать. Насправді йдеться про те, що Син Божий став людиною, воплотився. Тому тут в новому перекладі ми тепер молимося про те, що Христос став людиною. І з тим самим чоловіком і людиною пов'язана ще одна важлива зміна – яку священник не один раз вживає під час божественної літургії, наприклад, на відпусті, коли завершує службу Божу. Помилує і спасе нас, як благий і людинолюбний. Раніше у попередніх варіантах було, як благий і чоловіколюбець. Знову ж таки, йдеться про те, що Бог любить усіх людей, не тільки чоловіків, чи не тільки жінок. Тому зміна є на те, щоб правильніше передати зміст цього богословського терміну, і сьогодні в українській мові ми вживатимемо «людинолюбний». Це все щодо божественної літургії. Кілька таких змін, які важливі насправді. Ще одна важлива зміна є у панахиді, у парастасі, і стосується вона вислову «раб Божий». Також були дискусії «раб Божий», «слуга Божий». В сучасному перекладі ми вживаємо «слуга», «слугиня», Божий, Божа чи слуги Божі, за яких ми молимося, які відійшли до вічності. До слова, у нас є живе інтерв'ю про цей служебник, де владика Гліб Лончина, який як голова патріаршої літургійної комісії працював над цим новим перекладом божественних літургій, розповідає детальніше про всі нововведення, які присутні в новому служебнику. А також Тарас Бабанчук показував, як у Жовкві на видавництві в друкарні отців Василян друкували новий служебник. Оце це ви можете знайти на каналах Живого телебачення. Другу суботу Великого посту ми молилися за дітей, чиє життя перервали. Їх вбили власні матері руками лікарів, які б мали лікувати та захищати.
Для того, аби кожен знав і розумів цінність людського життя від зачаття до смерті, ми маємо цикл програм від Школи біоетики Українського католицького університету. Вони так і називаються «Етика життя від зачаття до смерті». Сьогодні пропонуємо вам переглянути ще один фрагмент. І нову тему сьогодні пояснить директор школи отець Ігор Бойко. З вами проект «Етика життя від зачаття до смерті». І сьогодні ми говоримо з вами про науку біоетика. Слава Ісусу Христу! Я називаюся отець Ігор Бойко, є ректором Львівської духовної семінарії Святого Духа, директором Школи біоетики Українського католицького університету. Стрімкий розвиток біомедичних наук, особливо у другій половині ХХ століття, ознаменувався визначними науковими відкриттями, як, наприклад, трансплантація органів, екстракорпоральне запліднення, лікування з використанням стовбурових клітин, генна терапія, застосування трансгенних рослин для харчових цілей. Це абсолютно неповний перелік нових проблем сьогодення, які потребують правильних біоетичних рішень. У відповідь на цю потребу в кінці 70-х років минулого століття виникає нова галузь етики – біоетика. Термін «біоетика» є новітнім терміном, попри те, що сягає своїми коріннями у давнину, оскільки складається з двох грецьких слів «біос», що означає «життя», і «етос», що означає «мораль», «етика». Біоетика – це наука, яка регулює медичне втручання у життя людини. Наукове визначення біоетики як науки ми знаходимо у першій енциклопедії з біоетики, виданій у Сполучених Штатах Америки в 1978 році завдяки зусиллям професора Варена Томаса Райха. Біоетика – це наука, що вивчає та аналізує моральність людських дій в біологічно-медичній галузі та охороні здоров'я з погляду їх відповідності моральним нормам і вартостям. Як бачимо з даного визначення, завданням цієї науки є встановити, наскільки медичне втручання в життя людини є добрим або поганим, наскільки воно є дозволеним або ні. Біоетика сьогодні надзвичайно актуальна, оскільки життя людини стоїть перед загрозою знищення. Не варто забувати, що біоетика як наука виникає після Другої світової війни. В такому історичному контексті, коли знищення людства здавалося неминучим, проведення в концентраційних таборах жорстоких клінічних дослідів, позбавлення життя мільйонів людей з расових та евгенічних причин у газових камерах і так далі. У людей, наділених гострим моральним чуттям і відповідальністю, усе це викликало глибоке обурення. Врешті-решт, для практичних потреб було сформульовано моральні норми, які мали не допустити до поєднання науки з політичною владою та скоєння подібних злочинів у майбутньому. Соціальний та культурний контекст, у якому виникає біоетика, друга половина ХХ століття, характеризується трьома головними рисами. Перше – швидким прогресом біомедичних наук та виникненням нових етичних проблем, пов'язаних із здатністю людини керувати біологічними процесами з непередбаченими наслідками цього. Друге – деталі якіснішим усвідомленням факту існування незаперечних прав людини, як, наприклад, права на справедливість, що ґрунтується на гідності особи. І третє – необхідністю переосмислення стосунків людини із зовнішнім середовищем – питання екології. Завданням біоетики є дослідити та осмислити технологічний розвиток для того, щоби проаналізувати наслідки його впливу на людину, її життя, суспільні відносини та проблему справедливості. Цей аналіз повинен дати змогу усвідомити, як діє технологічний розвиток, куди він веде людство.
Наукові досягнення і відкриття з одного боку викликають ентузіазм, а з іншого ставлять чимало тривожних запитань. Вперше в історії людина отримала можливість контролювати багато аспектів свого життя. Але чи зуміє вона робити це правильно і відповідально? Щоб ствердно відповісти на ці та багато схожих питань, необхідно прийняти як невідкладні дві вимоги. Перше, медицину слід робити більш гуманною, зосереджуючи увагу на особі, а не на холодному і знеособленому технічному прогресі. І друге, в ім'я людини слід вказати на прямі і встановити певні обмеження наукових досліджень та біологічних втручань. Але про це ми поговоримо детальніше в наступних сюжетах. З вами проект, називається «Етика життя від зачаття до смерті». Побачимося у наступних телепрограмах. 7 квітня, у третю неділю Великого посту, яку ми називаємо неділею хрестопоклінною, запрошуємо вас разом із живим телебаченням помолитися хресну дорогу та розважити над страстями Ісуса Христа. Ісус пройшов своєю хресною дорогою, і Україна переживає свою страсну п'ятницю. Христос воскрес і подолав смерть. Україна також переможе. Живе телебачення запрошує пройти хресною дорогою України. 14 епізодів хресної дороги нашого Спасителя. 14 прифронтових міст України. 7 квітня, Хрестопоклінна неділя, 21:00. Прямуємо до Воскресіння разом. Ну, а на завершення програми ми вам нагадаємо, що у нас на каналі Живого телебачення ви можете знайти відео багатьох богослужінь, які є унікальними у час Великого посту. Також двічі на тиждень ми пропонуємо цікаві роздуми про молитву від ієромонаха Української греко-католицької церкви отця Луки Михайловича. Ну, а якщо вам хочеться послухати доброї християнської музики, вмикайте безперервний стрім страсних піснеспівів на живому телебаченні. На цьому ми завершуємо. Дякуємо, що були сьогодні разом з нами. Для вас у студії сьогодні працювали отець Тарас Жиплінський та Віра Вальчук. Запрошуємо вас коментувати наші відео, залишати ваші запитання, також варіанти тем майбутніх програм Відкритої Церкви. І ми врахуємо це при плануванні наших наступних випусків. Ну і традиційно відкривайте мудрість церкви разом з нами.